Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз будемо говорити з експертом з авіації, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолієм Хребчинським. Пане Анатолію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Давайте почнемо з такого доволі дивного, як на мене, інциденту, який стався напередодні. Повітряні сили раптом повідомили, що український кордон перетнула повітряна ціль з Білорусі, десь на межі Київської та Житомирської областей. Далі було повідомлення, що факту порушення повітряного простору з території Білорусі не встановлено. Ймовірно, була застосована радіолокаційна перешкода, а білоруський Гаюн повідомляв, що це міг бути як 130 навчально-бойовий військово-повітряних сил Білорусі. Повідомлення про перетин кордону, потім спростування як 130. Що за цим можна бачити і чи справді можна отак якимись електронними засобами надурити системи і сказати, що ось тут летить якась ціль, а в реальності це були просто радіоперешкоди чи якісь іще штуки. Що ви про це можете розказати? Давайте почнемо з того, що засоби радіоелектронної боротьби дозволяють створювати певну імітацію повітряних цілей, які можуть на наземних засобах радіолокації відображатися як якийсь літак або незрозумілий об'єкт, який знаходиться на території підконтрольної до цих засобів радіолокації. Тобто тут треба допускати як можливість того, що могла бути і помилка пілота безпосередньо при виконанні учбових польотів, тому що, знов таки, давайте почнемо з того, що Як-130 – це учбово-бойовий літак, тобто він більше розрахований на навчання пілотів, ніж для виконання бойових задач. Але тим не менш, зрозуміло, що могла бути як помилка, так могла бути і цілеспрямована дія з боку Білорусі щодо застосування або засобів радіолокації, або безпосередньо зальоту літака. На мою думку, все ж таки те, що це було спроба створити перевірку деяких засобів протиповітряної оборони, які знаходяться на території України, для того, щоб все ж таки якось долучитися до перевірки, до можливих створення нових прольотів маршрутів тих же самих безпілотників ударних, які використовує Російська Федерація, так і ракет. Тому що, знову таки, повертаючись, давайте пригадаємо, що відбулось після того, коли ми знищили значну кількість засобів радіолокації, завдяки котрим Росія активно моніторила простір України. Це ми кажемо про літаки на кшталт А-50, там інші засоби радіолокації, дальнього радіолокаційного виявлення. З'явилась велика кількість розвідувальних БПЛА. Після цього Україна знайшла гарне рішення, зенітні дрони, які почали нищити ці безпілотники розвідувальні. І Росія знов втрачає очі над Україною для того, щоб створювати маршрути для прольотів тих же самих шахедів, герберів і крилатих ракет. Тому, на мою думку, це спроба Білорусі не бути втягнутий насправді в більш серйозні задачі, але якось допомогти Росії. Тому що ми бачимо, що поки що Білорусь не відмовляється від допомоги Росії, вона створює певні політичні навантаження на кшталт презентації нових можливостей ракет, які можуть літати на відстань 300 кілометрів, навчання з Китаєм і так далі. Ну, тобто, по суті, це могла бути просто розвідка тих сил радіолокаційних, які розміщені десь неподалік, наприклад, білоруського кордону. Тут, як логіку, бачимо, окей, можливо, дочекаємося якихось іще більш детальних повідомлень. Ви вже, власне, згадали про А-50. Дуже цікавий матеріал вийшов у виданні The Times, тому що раніше були лише натяки, а що ж такого могло спрацювати, щоб знищити, насправді ж було втрачено
знищено росіянами 3 борти літаків дальнього радіолокаційного виявлення ДРЛВ. Так от, із Петріота збивали один А-50, а потім з системи С-200. Тобто якось це працювало і в режимі Франкенсем, коли могли працювати, наскільки я розумію, радіолокаційна станція від С-200, а пускова Патріота, або просто С-200. Отак от відновити ракету ще радянських зразків, яка була, наскільки я пам'ятаю, з розмов з авіаційними і експертами протиповітряної оборони, що це була така дуже важка конструкція, яка навряд чи була дуже сильно мобільною. Тим не менше, такий паліатив був успішно застосований. Що ви думаєте про появу отаких детальок цікавих, як воно було тоді, там, 1,5-2 роки тому? Ну, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про можливість використання С-200, то насправді дальність дії цих засобів дозволяє, в принципі, перехоплювати на таких відстанях повітряні цілі. Але все одно там треба було зробити велику роботу для того, щоб модернізувати цю ракету Із-200, для того, щоб можна було використовувати проти таких цілей. Зрозуміло, що, наприклад, застосування засобів ураження від систем Петріот і радіолокаційних засобів на кшталт С-300 доволі непогане рішення для закриття таких питань, тому що ми не втрачаємо дороговартісний радіолокаційний командний пункт Петріота, але можемо ризикнути, наприклад, пусковими установками Петріот, тому що це, мабуть, не саме дороге, що в цій системі є. На мою думку, це найдієвіший результат, але давайте не будемо допомагати ворогу розуміти все ж таки, як ми знищили, тому що, як ми бачимо, ворог зараз дуже активно намагається копіювати деякі розробки українські для того, щоб протиставити проти нас. Розробки українські, що ви маєте на увазі? Ну, якщо ви вже сказали то напевно якісь приклади тут можна навести, які вже можна озвучувати. Давайте почнемо з того, що ми бачимо, що Росія теж почала використовувати зенітні дрони. Росія почала облаштовувати свої безпілотні системи додатковими камерами для того, щоб бачити безпосередньо, що відбувається навколо БПЛА. Ну і давайте не забувати, що в принципі варіант донесення FPV-дронів за рахунок великих дронів вже давно працює з боку України. Окей, а власне оця камера заднього вигляду на розвідувальних безпілотниках російських, це справді таке круте ноу-хау, тому що воно з'явилося буквально пару-трійку тижнів тому, ну принаймні про це почали писати. Це справді те, що допомагає, камера заднього огляду на розвідувальному БПЛА може врятувати розвідувальний БПЛА? Давайте почнемо з того, що про це ми дізнались, коли збили такі БПЛА. Тому я думаю, що це як превентивна спроба росіян реалізувати захист свій, але знов таки давайте почнемо з того, що логічно було спробувати щось запропонувати на кшталт камери заднього виду, коли ми активно публікували відео, коли ззаду підлітаємо до цих розвідувальних БПЛА і знищуємо їх. Тому що насправді тут треба не забувати, що якщо ми кажемо про використання зенитних дронів, то ми їх можемо використовувати під різним кутом атаки. Тобто ми кажемо про те, що і зустрічним курсом, і не тільки ззаді ми можемо перехоплювати ці розвідувальні БПЛА. Ясно, з цим розібралися. Тобто росіяни теж не сидять на місці. Ми розуміємо, що недооцінювати ворога – це непродуктивна справа. І дійсно вони можуть підглядати дещо з того, що ефективно працює на українських системах, і робити собі щось подібне. Окей, давайте тепер до першої втрати F-16. Breaking Defense видання пише, що можливо це сама катастрофа могла статися внаслідок того, що літак влучив у крилату ракету, був вибух, а потім якісь уламки чи фрагменти могли спричинити пошкодження двигуна чи інших частин, причому ще до того, як пілот зміг катапультуватися. Тобто це був надто сильне зближення, критичне зближення. Такі ситуації, коли вони з'являються у профільних виданнях, по-перше, як ви до них ставитеся, а по-друге, чи справді це може пояснити, що сталося тоді з літаком під пілотуванням Олексія Меся?
Ну, давайте почнемо з того, що слідство досі йде, але я би сказав, що, наприклад, в своєму коментарі New York Times я зазначив, що саме це причина найбільш вирогідна, як втрата літака F-16. Тому що давайте почнемо з того, що насправді було наймасованіший ракетний обстріл України в той день. Додатково була велика кількість безпілотних систем застосовано на кшталт тих же ж Гербер, Герань, Шахет. І тут я би сказав, що в принципі цілком ймовірно, що те, що росіяни використовують тактику проходу по одному маршруту декількох засобів, могло бути так, що на радарі у нас показувалася одна ракета, але могло бути, наприклад, дві. І звісно, що можна було попасти під уламки. Тут треба розуміти, що насправді, якщо ми кажемо про цю подію, більшість запропонованих в медіа варіантів причин катастрофи були тісно пов'язані з тими основними меседжами, які доносили практично всі західні медіа напередодні передачі літаків F-16 для того, щоб зірвати ці поставки. Тому що казалося про погану підготовку пілотів, казалося про технічні слабкі стан цих літаків, буцімто вони старі. І все це і те, що Україна не спроможна, наприклад, підготувати інфраструктуру. І, в принципі, цим скористалась більшість таких публічних людей для того, щоб якось придати своїй вагомості в інформаційному просторі. Але давайте повернемось насправді до того, як це відбувається, тобто як розслідується будь-яка авіакатастрофа. При цьому передбачається перевірка будь-якої можливої ситуації, починаючи від помилки пілота і закінчує там технічним станом або іншими засобами, які що відбувалось до взльоту цього літака безпосередньо в класі предпольотної підготовки, що відбувалося, наприклад, на руліжній дорожці і так далі. Тому розглядаються всі можливі варіанти. І те, що було вибрано, основні варіанти, які я зазначив, це більше було політична складова, ніж насправді реальність. Але тут, повертаючись до основної причини, я теж не змінюю свою позицію і кажу, що, скоріш за все, це були уламки якогось ударного засобу, який був або збитий, або летів тим же самим курсом. Давайте пригадаємо, що у нас вже є випадки, коли збивали шахеди і попадали в уламки цього засобу, і після цього була втрата літака. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що такої кількості повітряних об'єктів, то, до речі, слушно було б зауважити, що це була наймасованіша атака за весь час повномасштабного вторгнення. Ну так, найбільша атака, відповідно, найбільша кількість цілей, відповідно, найбільше навантаження на всі системи. Ну і справді, Breaking Defense пише, що подібним способом Україна вже втрачала 4 борти ще радянського зразка, 2 Міги і 2 Су. Принаймні, такі дані вони наводять. Днями з'явилося ще одне повідомлення, дуже цікаве, від Швеції, точніше, про новий пакет допомоги для України від Швеції, і там близько половини цієї суми з 4,6 мільярдів шведських крон, близько половини піде на збереження здатності передати Україні літаки Гріпен у майбутньому. Військовий оглядач Кирило Данильченко пише про деякі деталі. Наприклад, шведи збиралися, по суті, зробити таку цивілізовану канібалізацію і частину вузлів з своїх гріпенів поставити на літаки наступного покоління. Але ні, вони їх будуть будувати з нуля у варіанті модифікації, і ті літаки, які є зараз, просто залишать в робочому стані для того, щоб мати можливість потім передати їх для України. Поки що був такий консенсус, що Україні не потрібен зараз, чи Україна не витягне такого зоопарку різних авіаційних платформ. Що ви про це думаєте, як про таку стратегічну заначку у вигляді 20-40 бортів Гріпен? Давайте почнемо з того, насправді, якщо ми кажемо про Гріпен, то тут слушно було би зауважити, що Україна передбачала взагалі з 2020 року взяти до експлуатації даний тип літаків, тому що він був найбільш дешевий для переходу повітряних сил на цей тип літаків, і він більш був доступний щодо підготовки інфраструктури, особового складу, льотного складу, технічного складу. Також треба не забувати, що цей літак може злітати з короткою злітно-посадковою
посадкової смуги, або з короткої дистанції, або навіть зі звичайної шосе. автомобільної дороги. Мгм. Да, тобто ми кажемо тут те, що він може використовувати будь-яку ділянку поверхні, яка може дозволити йому піднятися в повітря і одразу ж приступити до бойових дій. Я би сказав, що в принципі Україна не відмовлялась від, і тут питання не в зоопарку, тут питання в тому, в кількості. Якщо кажемо на перших етапах отримання посилення авіаційної складової, треба було обрати один тип літака, а потім вже можна було б доповнювати. І так зараз відбувається, тому що ми бачимо розмови і ми бачимо наміри Франції передати міражі, і зараз вони проходять певну підготовку для передачі їх Україні. І додатково треба не забувати, що взагалі, якщо ми кажемо, давайте повернемось, мабуть, до візії повітряних сил, які передбачали те, що навіть можливо експлуатацію літаків F-18. Тобто ми кажемо, що про те, що розглядались різні типи літаків, і французький Рафаль, і Єврофайтер розглядався, тобто і розглядались, тут треба, до речі, слушно було сказати ще, що були започатковані певне розуміння щодо використання протиповітряних систем, як Петріот, Самті, Іріси. Тобто про це все казалось давно. Тобто, і тут треба, це для чого я кажу це? Те, що для того, що ми почали це введення в експлуатацію не під час бойових дій. Повітряні сили готували заздалегідь. І зрозуміло, що зараз війна диктує правила, і, наприклад, якщо Польща переходила на F-16, 4 роки, Україна це зробила за рік. Треба розуміти, що програма підготовки льотного складу розрахована на те, що більшість пілотів, які зараз готуються, зможуть потім, після проходження підготовки, швидко адаптуватися під будь-який літак натівського зразка. Тобто ми кажемо про те, що перепідготовка займе від 3 до максимум 6 місяців. Щодо повертаючись до Гріпонів, безумовно, цей літак треба експлуатувати буде Україні, він може стати надійним посиленням повітряних сил, але питання, яку зброю ми поставимо під крило, тому що Гріпен – це Таурус. Поки що пан Шольц не дозволяє нам використовувати і не надає нам можливість використання Таурусів, хоча з огляду на те, що відбувається на лінії фронту, з огляду на те, що відбувається в містах прикордонних, близьких до території Російської Федерації або до тимчасово окупованої території. Ми бачимо активну роботу засобами уражень на кшталт кабів. І тут ми кажемо про те, що треба посилювати нашу дипломатичну складову і тиснути на наших західних партнерів стосовно того, щоб можна було використовувати далекобійну зброю на більші дистанції. Тут треба казати не про 300 кілометрів, тут треба вже казати про 500, про 1000 кілометрів. Зрозуміло, що ми маємо вже Storm Shadow, точніше скальп, який обмежений по відстані до 300 кілометрів. Але ми отримаємо міражі, які можуть нести ці ракети, і треба казати про те, що нам треба Storm Shadow, який працює на 560 кілометрів. Якщо ми кажемо, наприклад, про F-16, то треба казати про те, що нам треба брати ракети JASSM, які працюють на 3 дистанції, на 400, на 1000 і на 1900 кілометрів. Це AGM-158, там нещодавно вийшла нова модифікація. Да, є модифікація, яка вийшла до цього. І плюс додатково так, іде розмова щодо можливості посилення наших F-16 AGM-154, це крилата авіабомба, яка може летіти на 110 кілометрів, але за певних модернізацій можна збільшити відстань. Але ж знов-таки ми повертаємося до головного питання. Безумовно, це добре, якщо нам дозволять бити західною зброєю, але ми кажемо про те, що ми вже її працюємо по території Російської Федерації, але нам треба збільшувати географію застосування, нам треба збільшувати номенклатуру застосування для того, щоб спричинити стратегічний програш Російської Федерації за рахунок ударів по складах зі збереженням озброєння, за рахунок ударів по виробничим потужностям Російської Федерації. Тому що Російська Федерація активно наголошує на те, що вона буде масштабувати виробництво дронів. Тобто ми кажемо про ударні дрони, скоріш за все, тому що вони більш ефективно, на думку Росії, використовуються в небі України за рахунок
на активного навантаження засобів протиповітряної оборони. Тому, в принципі, тут треба казати вже, мабуть, не про 300 кілометрів, а треба казати про 500 і про 1000 кілометрів. І за рахунок отримання авіаційної складової, збільшення авіаційної складової, наприклад, за рахунок отримання тих ж самих міражів. Треба не забувати, що ми очікуємо 2 борти дальнього радіолокаційного виявлення СААП, які суттєво допоможуть нам вирішити ту проблематику, на якій наголошує Британія щодо можливості використання Storm Shadow. Тобто про деякі розвідувальні дані, які потрібні для того, щоб якісно відпрацьовувати цими ракетами по Російській Федерації. Тобто з урахуванням всього літака ми зможемо бачити на 450, на 500-600 кілометрів вглиб території Російської Федерації, розуміти, де знаходяться засоби протиповітряної оборони, засоби радіоелектронної боротьби, для того, щоб прокладати певні маршрути обход цих об'єктів. Тому, безумовно, треба казати про те, що Україна, в принципі, після того, як запровадила використання літаків F-16, зрозуміло, що невелика кількість поки що у нас їх є, але до кінця року вона збільшиться, можна казати про те, що ми практично готові до використання інших типів літаків. Чому? Тому що технічна складова вже готова для F-16 і вона підходить до більшості літаків, які експлуатує країна НАТО. Особовий склад, пілоти навчаються за програмою, яка дозволить швидко адаптуватися під будь-який літак натівського зразка. Ну, тобто це такий заділ наперед, і це непогано виглядає як перспектива. Я дуже вдячний, що ви підключились до нашої розмови. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був експерт із авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський. Шановні, зараз у нас буде коротка пауза, далі новини, а далі ми продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.